димів і димітиме. На цукровому заводі запевнили, що нічого не порушують. Збалансовано і смачно. З 1 вересня у школах і садках запровадять нове меню. Через Луцьк ітиме експрес-потяг, що з'єднає три туристичних області. Події «Інформ» просто зараз на 12-му каналі та будь-коли на наших сторінках у Фейсбук та Ютуб. Підписуйтесь та дивіться у зручний для вас час. А у студії працює Луїза Кримова і далі про найголовніше. Навіть після погроз Луцькради зупинити виробництво, Гнідавський цукровий завод і далі лякає лучан хмарами чорного диму. Попри численні скарги людей, дирекція підприємства зберігає незворушний спокій. І стверджують, дозвіл на викиди мають, екології понад норму не забруднюють. Контролюючі органи пішли на перевірку, що виявили, Ангеліна Гущина дізнавалась. А я, наприклад, стверджую, що будь-яких порушень немає. Все в межах норми. Директор Гнідавського цукрового заводу запевняє, не все, що страшно виглядає, шкідливе. І чорний густий дим, який третій тиждень час до часу валить із заводської труби і лякає людей, шкодить довкіллю не більше, аніж викиди, приміром, з труби котельні «Луцьктепла». Коли бачить колір диму чи цього, після того, як завжди опалювалося газом, чи працювали на газу, відповідно, газ більш екологічний, може, продукт чи так. І ззовні... Може, люди мають деякі сумніви чи якийсь страх. Через сумніви і страх лучани почали скаржитися в усі можливі служби. Чорний дим було видно ледь не у третині міста і кількох навколишніх селах. Це я зняла. Ось збільше подивіться, як воно. Я кажу, що це таке відбувається. Мама каже, це коли цаха тут роблять кубу, оказується, що беруть і тут палять зараз мазутою. Це така погана мазута. Такий дим, ну знаєте, люди то жалуються. Я кажу, тут же ще малі діти і все. А от більшість опитаних нами мешканців мікрорайону Вересневе більше переймаються тим, що завод можуть закрити, аніж димною трубою. Завжди бачу, що йде, навіть з міста видно. Але запаху я взагалі не чую. Не знаю, ми тут рядышком живемо, нічого не відчувається. Але хай не закривають цукровий завод. Мені рядышком цукор добре брати. До полонки ми більш, то нам сюди не доходить. Ні, не турбує, не турбує. Перейти на спалювання мазути, розповідає керівник цукроварні. Змусила не лише висока вартість газу, а й технічні причини. Дозвіл на такі викиди отримали. І їх норм завод не перевищує, впевнений Василь Муха. Тому каже, диміло і димітиме. Принаймні, допоки компетентні органи не доведуть зворотнього. Зроблять відповідні заміри. І після того, коли нам про це скажуть спеціалісти, ми будемо знати, що робиться. Що робиться з викидами на заводі і чи загрожують вони лучанам сьогодні, таки прийшла перевірити екоінспекція. Відстежити процес журналістам не дозволили. Остаточні результати оголосять через 10 днів. Ангеліна Гущина, Олександр Садовник, 12-й канал. Крім чортового колеса, на якому минулих вихідних через несправність двигуна зависло 12 людей, у Луцькому парку про всяк випадок зупинять і інші атракціони віком більше 30 років, і які пов'язані із великими швидкістю і висотою. Таких налічили ще два – орбіта і сюрприз. Їх усі адміністрація має намір перевірити. З'ясувалося, що в останню експертизу атракціонів на безпечність тут проводили в 2019 році. Цьогоріч же здійснили тільки технічний огляд без інструментальних досліджень. Оскільки нове підприємство придбати ні за що, а меценати для цього поки не знайшлися, після перевірки зупинення каруселі планують підрихтувати, пофарбувати і знову запустити. Решта атракціонів перестороги в адміністрації не викликають. Закон про передачу земель державної власності за межами населених пунктів, окрім земель, які потрібні державі для виконання її функцій, до комунальної власності сільських, селищних, міських рад підписав президент. При цьому заспокоївши, що продавати і купувати землю зможуть лише українці. За словами гаранта, за часи мораторію на продаж землі померли майже 1 мільйон землевласників, а вартість гектара сільгоспугідь стала найнижчою в Європі. Натомість, стверджує Зеленський, деякі політики і бізнесмени вкрали у держави землю площею як два півострови Криму. У середині країни діяв сірий тіньовий ринок, де землю купували, продавали і заробляли мільйони без сплати податків, офіційного працевлаштування і соціальних гарантій для людей, додав він. Одночасно у Мінагрополітики заявили, до тих, хто займався земельними махінаціями, будуть застосовані санкції РНБО.
Щоб і смачно, і збалансовано, із 1 вересня в школах і дитсадках хочуть запровадити нове меню. Воно включає 160 страв і розраховане на 4 тижні. Дітей годуватимуть як традиційними українськими стравами, так і стравами різних кухонь світу. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. У новому меню обмежили кількість солі, цукру і жирів, заборонили ковбаси, сосиски та рибні консерви. Натомість збільшили обсяги м'яса, молочних продуктів, овочів і фруктів. Наражали на небезпеку себе та створювали аварійну ситуацію на проїжджій частині. У Луцьку камери відеоспостереження зафіксували, як діти просто посеред проїжджої частини вулиці Богдана Хмельницького бавилися у м'яча. При цьому кілька разів, ледь не втрапивши під колеса автомобілів. На ситуацію зреагували співробітники муніципальної варти і провели з малими порушниками профілактичну бесіду. Інспектори також порадили батькам не лінуватися пояснювати дітям правила безпечної поведінки. Раннє доросле життя та цілковита відповідальність за долю рідних. Волинянка Марія Криштоп у 18 втратила батьків та попри це виховала і вивела в люди своїх молодших брата і сестру. Створила і власну сім'ю, народила донечку і при усьому цьому ще й зуміла побудувати успішну кар'єру. Історія дівчини, якій сьогодні лише 26, вразила всю Україну, тож нещодавно лінія магазинів «Єва» номінувала її на звання «Мама року». Як це, крізь терни, іти до зірок, переможницю розпитувала Вікторія. Мені було на той час 15 років. Я не знаю, як вона справилась, терпіла нас. Дякую, я зроблю все для неї, що тільки зможу. Історія про жертовність і самозречення Марії заради осиротілих брата і сестри вразила тисячі українців. Це стало можливим завдяки щорічній національній премії «Мама року» від лінії магазинів «Єва». Цю нагороду присвятили таким успішним, добрим, енергійним і талановитим жінкам, як вона. Щорічно у конкурсі беруть участь жінки з усієї країни. Переможниць у 8 номінаціях обирають за оцінками не лише експертів, а й інтернет-голосування. Упродовж 7 років існування премії своїми історіями поділилися більше 4 тисяч українок. 88 з них отримали титул «Мама року». Марія впевнена, здолати труднощі і досягти успіхів вона зуміла, бо мала підтримку близьких. Ми дуже рано втратили батьків і навіть не задумувалась над тим, щоб це зробити, і доглядала свого брата і сестру з раннього віку. І тому я рахую, що можливо, я когось наштовхну на такий крок, як зробила я, і стану для когось прикладом. Попри буденні клопоти та відповідальність за долю молодших, Марія створила власну сім'ю, а ще зробила кар'єру у лінії магазинів «Єва». Вийшла заміж, народила доньку, влаштувала успішну кар'єру в лінії магазинів «Єва», де прийшла касиром, зараз працюю адміністратором. Колеги по роботі, дізнавшись про непросту історію життя Марії, вирішили, про це має почути уся Україна. В розповіді під назвою «Наш ангел-охоронець» Марію описали її рідні та друзі, а колектив «Єви» номінував на премію «Мама року». Історія Марії, вона заслуговує уваги і поваги. В такій важкій ситуації вона не втратила мужності, вона не втратила самообладання і підняла на ноги своїх брата і сестру, і змогла народити свою сім'ю, свою донечку і залишитися такою ніжною, тендітною, лагідною і прекрасним працівником. Цьогорічний конкурс тривав з лютого до квітня. 1100 зворушливих та надихаючих історій щасливого материнства, які вразили українців та експертів, стали рекордними в порівнянні з минулими роками. У номінації «Мій дім, моя Єва» любов онлайн-глядачів завоювала Марія. Сьогодні їй вручили премію та неймовірну кількість подарунків. Вітаю вас! Ну і надаємо слово. Я просто чесно вдячна саме за те, що я потрапила в магазин «Єва» і познайомилась з такими людьми, які мене наштовхують на якісь звершення, ніколи не здаватися і бути ще сильнішою. І це тільки початок. Я ніколи не здамся і буду все сильнішою і сильнішою. Дякую всім. І це далеко не усі сюрпризи, які для Марії підготувала лінія магазинів «Єва». Головний приз – казковий вихідний і неперевершені емоції. СПА-процедури, ціла програма перевтілень від стилістів, візажистів, професійна фотосесія та святкова вечеря для усієї родини переможниці. Взяти участь у конкурсі може кожен, тому вже наступного року надсилайте розповідь про себе, свою маму, дружину або бабусю на сайті премії «Мама року». Вікторія Притулюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Із 29 травня «Укрзалізниця» запускає сучасний тривагонний дизельний потяг «Прикарпатська-експрес», який курсуватиме за напрямом Івано-Франківськ-Ківерці через Львів та Луцьк. З'єднуючи таким чином три західних туристичних регіони, експрес ходитиме щоденно, крім середи, і проходитиме через Калуш, Долину, Моршин, Стрий, Львів, Підзамче, Радехів, Стоянів, Горохів та Луцьк. Потяг відправлятиметься з Івано-Франківська о 15:20, прибуватиме до Луцька о 23:30, о 23:50 до Ківерці, інформує «Укрзалізниця». У зворотньому напрямку «Прикарпатський експрес» вирушатиме із 31 травня щоденно, крім середи та четверга. Відправлення із Ківерців о 5:14 ранку, о 5:30 із Луцького прибуття до Івано-Франківська о 13:38. Зазначається, що потяг сучасний, обладнаний розетками, кондиціонерами і пристосований для пасажирів із інвалідністю. До 30-річчя Незалежності України Міністерство культури розробило єдину візуальну символіку свята – це квіт. Квітка образ, що розкриває ідею держави. Вона росте та квітне, поєднуючи у собі розмаїття символів. Кожна область матиме свою унікальну квітку-логотип із графічними елементами та кольорами прапорів цього регіону. Це спосіб візуально відобразити, що ми всі різні, але не зважаючи ні на що, єдині, самостійні та унікальні, зазначають у Мінкульті. Окрім того, розробили також квіти символи сфер діяльності, як то медицина, будівництво, наука, цифрові технології та виробництво. Передбачили спрощену форму логотипу типи для використання на маленьких форматах, а також для друкованих або вишитих логотипів. І до новин спорту. Більше 400 юних гімнасток від початківців до майстрів спорту із 6 областей України з'їхалися до Луцька на особливий турнір. Змагалися не тільки за перемоги і нагороди, а й задля доброї справи. Вікторія Притулюк розповість більше. У 9-річної Софії дуже відповідальна місія. Вона відкриватиме змагання. За плечима тендітної дівчинки 3 роки наполегливих тренувань, участь у конкурсах та, звісно ж, перші досягнення. Взагалі важко, але я йду до своєї мети, щоб розвивати далі і далі. Опанувала майстерність художньої гімнастики з багатьма інструментами Іринка, але вболіває не лише за себе, а й подруг. Ми маємо виступити класно, тому що будемо виступати, якщо ми виступимо тут і займемо якесь призове місце, то будемо далі змагатися з більш сильнішими дівчатами. Ці ще зовсім юні дівчатка змагалися не просто за перемогу, а й задля надії на порятунок онкохворих діток. Звідси і назва турніру – «Крила надії». Працюємо з фондом боротьби з раком «Стоп рак». Тобто всі кошти, які будуть зібрані на цьому турнірі, дякуючи нашим партнерам, дякуючи нашим спонсорам, надіємося, допоможуть дітям, закупиться необхідні препарати. Благодійний гімнастичний турнір у Луцьку став традиційним. Видовищні показові виступи спортсменки влаштовували, аби підтримати дитбудинки та дітей з особливими потребами. Організаторка змагань розповідає, ідея благодійності виникла, коли почала працювати з особливими дітьми. Я працюю з дітьми, відповідно працюю з гімнастками різного віку, відповідно також працюю з дітьми з обмеженими, з особливими потребами. У мене є група дітей з порушенням слуху. У турнірі «Крила надії» заради благодійності взяли участь спортсмени зі Львова, Грівного, Тернополя, Ужгорода, Чернівців, Виноградова, Володимира Волинського та Луцька. Вікторія Притулюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Наразі це все. Нагадую, підписавшись на наші сторінки у Фейсбук та Ютуб, матимете змогу відслідковувати новини 12-го у будь-який зручний для вас час. Залишайте в коментарях думки з приводу наших сюжетів і пропонуйте власні цікаві теми для наступних випусків. Коментуйте, пишіть і, звісно ж, телефонуйте. Номер бачите на екрані 063 12 12 012. З вами була Луїза Керимова і до зустрічі.